Так виглядає знищений російський склад боєприпасів поблизу тимчасово окупованої Кадіївки. Після бавовни, яку тут влаштували наші військові, тони російських снарядів кілька годин детонували, розносячи усе навколо. Щойно все злетіло в повітря і частково приземлилось, активізувались так звані металісти. Місцеві почали збирати брухт, залишки конструкцій та снарядів. Аби все це здати на метал, заробити грошей, купити самогону і випити за упокій знищеного руського оружия. Люди гибнуть за метал. Самі ж окупанти прильоти фіксували і на окружній Луганська, у районі селища Ювілейни та південних кварталах міста. Спочатку пропагандисти говорили, що боятися нічого, працювало російське ППО, але згодом стало зрозуміло, що відбулося з точністю до навпаки. Наші ракети знищили і російське ППО, і базу окупантів у Луганську. Точкове знищення складів на окупованих територіях, які росіяни безкарно пакували боєкомплектами протягом 8 років, частково дало результат. Наші збройні сили продовжили нанесення ударів в тили окупантів. Відчувається їхня знесиленість після знищення складів з боєприпасами. Але тим не менш обстріли продовжуються, і ворожі ДРГ намагаються знайти слабкі місця в обороні Луганщини. На щастя, безуспішно. У Сєвєродонецьку окупанти заявили про бажання відновити роботу найбільшого хімічного заводу регіону «Об'єднання Азот». Підприємство до цього масово обстрілювалось, тут знищена інфраструктура, пошкоджені цехи аміаку та азотної кислоти. Окупанти усвідомлено наражають на небезпеку сєвєродончан, змушуючи їх виходити працювати на завод. Спроба запустити виробництво з порушенням базових правил безпеки може призвести до жертв та техногенної катастрофи для всього регіону. Масштабні руйнування на заводі несумісні з його безпечною діяльністю. Напередодні по населених пунктах на адмінкордоні Луганської та Донецької областей російські окупанти завдали 12 ракетних та авіаційних ударів. Штурмові дії спрямовані на захоплення Сіверська, що відкриває шлях на Бахмут. Білогорівка та Верхньокам'янка тримають навалу окупантів. Природній додатковий захист забезпечує Сіверський Донець. Там за річкою вже п***ери. Якщо будуть лізти, то ми вже будемо їх гасити. 48 загиблих, зокрема й дитина, 9 врятованих. Такі остаточні наслідки воєнного злочину Росії у місті Часів-Яр на Донеччині. А свободітелі трьома ракетами поцілили в житлові масиви. Одна з них влучила в п'ятиповерхівку, зруйнувавши перекриття. Всі поверхи будинку склалися, немов іграшкові, разом з людьми, які перебували у квартирах. Пошуково-рятувальна операція тривала 5 днів. Працівники ДСНС та комунальники розібрали більше 500 тонн зруйнованих елементів конструкції будинку. Костянтинівка теж під ударами. Деякі снаряди рашистів приземлилися у людські городи. Жесть. Опять, короче, по сусідству прилетіло. Інші в будівлі. Стоматологія. Провода перебиті, це, скоріше всього, світла нету. Ну, і у людей тут окон нету. Бахмут росіяни поливають з артилерії. Кілька останніх днів були найважчими. Прильоти фіксують у всіх частинах цього прифронтового міста. По Бахмуту працюють активні системи залпового вогню, ну і допрацьовує по даному місту і артилерія ворога-агресора. Після чергового російського обстрілу частина ракет так і позастрягала в українській землі. А частина там же і вибухнула, утворивши величезні котловани. Ракета зайшла в землю, іменно здетонувала в землі. Тобто весь удар пішов в землю. Слов'янськ загарбники перетворюють на руїни. Є двоє поранених, тому нагадую, що евакуація продовжується. Також вчора ми відкрили новий напрямок, куди можуть виїхати мешканці нашої громади. Це місто Коростень. Дякую Коростенській громаді за те, що приймаєте наших мешканців. У село Гродівка російські снаряди прилетіли вперше. Звісно, страшно. Як воно гуде, гримить, все дерево, все шелестить. Але біди наробили чимало. Тут дивом не постраждали діти. За кілька секунд до цього вони пішли з майданчика. Система реактивного залпового вогню «Смерч» був здійснений обстріл, внаслідок чого було частково
знищена пшениця на господарському полі, а в селищі Гродівка частина ракети від смерча потрапила в пісочницю, де нещодавно гралися діти. Мета Артема – продовження к центру, ближе к центру. Лінія фронту на Донбасі динамічна, тож військові закликають не чекати російських ракет, а виїжджати на безпечніші території. Це рятує життя. З вірою у Збройні Сили України Євген Соломін, Олексій Лабунець, подробиці телеканал Інтер, марафон, єдині новини.